Волонтер Сергій Притула, активіст Сергій Стерненко оголосили збір коштів на помсту. Вони збиратимуть гроші на дрони камікадзе, за допомогою яких нищитимуть російських окупантів. Про це Притула повідомив на своїй сторінці в Фейсбук. За його словами, старт чергового великого збору був запланований на 12 жовтня. Ну, але ось кремлівський диктатор масованим ракетним обстрілом всієї території України сьогодні змусив розпочати все раніше. Реквізити, посилання на них можна знайти на сторінках Притули і Стерненка в соцмережах. Нагадаю, що вони оголосили збір коштів на помсту. Це гроші на дрони камікадзе. А я все чекаю, коли волонтери скажуть, цей час настав, збираємо гроші на кілера для Путіна.